Одна з шести жінок у світі страждає від безпліддя. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, шанси на батьківство суттєво зростають завдяки лікуванню методами допоміжних репродуктивних технологій або запліднення інвітро. Щоправда, це дуже дорого, тому багатьом послуги з відновлення репродуктивного здоров'я недоступні. Попри це, до 20 нових звернень на тиждень фіксують лікарі у одній із клінік Закарпаття. Проблема надзвичайно актуальна і поширена, і в нас Закарпаття не є виключенням. Безпліддям вважається, коли пара не вагітніє протягом року, це при первинному безпліддя, при вторинному, коли більше півроку. Звичайно, що є різні причини безпліддя, але найпоширеніші такі, з якими жінки звертаються, це є гормональні зрушення, проблеми з овуляцією, проблеми з щитовидною залозою, так? Запальні процеси, непрохідність маткових труб і на високому досить рівні чоловічий фактор. Час працює в даному випадку не на результат. Це саме той ресурс, який втрачають пари, не звертаючись вчасно до лікарів-репродуктологів. Часто медицина дозволяє повністю обстежити пару, знайти причину, і є різні методи лікування, навіть до різні генетичні обстеження. Кожна пара може народити здорову, генетично здорову дитину, тому рекомендації нашим жінкам не затягувати, звертатись вчасно саме до лікаря-репродуктолога, який зможе повністю обстежити вас і назначити правильно тактику лікування. Від цього залежатиме успіх усієї справи, як то кажуть. Статистика позитивних результатів від закарпатських лікарів – 80%. Достатньо довго проводили таку роботу з населенням, пов'язану з тим, щоб довести, що звертатися треба в спеціалізовані установи, саме до лікарів-репродуктологів, які володіють питанням непліддя, веденням таких жінок, володіють протоколами ведення таких жінок. І тому дуже добре, що держава нарешті долучилася до бажання не тільки клінік репродуктивної медицини, але й всього населення підтримувати своє репродуктивне здоров'я. З 1 січня 2024 року НСЗУ впровадила новий пакет лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій запліднення інвітро. Передбачається, що кращий доступ до послуг з відновлення репродуктивного здоров'я коштом держави в рамках програми медичних гарантій сприятиме народженню українців. Є потреба однозначно, тому що з огляду на те, що це є дороговартісне лікування для пацієнтів, то нарешті той факт, що держава дослухалася до того, що українці мають проблеми з репродуктивним здоров'ям, стоїть гостро. По-перше, Закарпаття є ендемічна зона. Проблеми з гормональною у жінок репродуктивного віку, у чоловіків репродуктивного віку ми зустрічаємо вже і в ранньому віці. Відповідно, по-перше, рання діагностика дозволяє вчасно попередити проблеми. По-друге, можливість пацієнтам скористатися репродуктивними технологіями, а підтримка держави зробить це доступним для більш широкого загалу населення, є надзвичайно важливе для української держави зараз. Пакет передбачає надання послуг з лікування безпліддя у межах 60 з гаком тисяч гривень. Так, пакет передбачає цю суму, проте якщо ми проаналізуємо, що обходиться реальне лікування пацієнтки, то для нас не зрозуміло, яким чином за такий об'єм коштів держава бачить, що приватна установа або навіть державна установа, яка займається репродуктивною медициною, зможе покрити всі витрати пацієнтів. Вартість самих медикаментів є достатньо дороговартісна. Медикаменти не виробляються в Україні, на жаль. Відповідно, вартість курсу валют впливає на вартість медикаментів. Одні пацієнтки реагують на одні медикаменти, інші реагують на інші. І, відповідно, не можна уніфікувати цей підхід. У середньому, адже не можна узагальнити суму, удвічі більше йде на лікування безпліддя, каже Олена Яковлева. ЗСУ неоднозначно визначилося щодо можливості введення платних послуг додаткових, які вони не покривають, або, наприклад, якщо пацієнти хочуть використовувати інші медикаменти. То в даному випадку виходить така ситуація, що ми просимо або надати тоді чіткі роз'яснення, що можуть бути покривані
покрито окремо пацієнтом, або, можливо, більш розширити це питання в частині фінансування, оскільки НЗСУ чітко визначило, що у випадку невиконання вони застосовують штрафні санкції до закладів у вигляді припинення фінансування. Лікарі-репродуктологи б'ють на сполох. Пакет лікування безпліддя на часі, проте потребує вдосконалення. Однозначно, да, будемо контрактуватися, але хотіли би отримати більш детальні роз'яснення або доопрацювання пакету з боку НЗСУ. Дуже хотіли, щоб вони звернули увагу на рекомендації Української асоціації репродуктивної медицини, яка дуже жваво і активно долучилася до обговорення цього питання щодо доопрацювання пакету гарантій НЗСУ і розширення його на всі можливі варіанти, які можуть виникнути в лікуванні непліддя. Дуже залежний процес від багатьох факторів жіночого і чоловічого здоров'я. І тому охопити їх такою незначною сумою не зовсім правильно, на нашу думку. В Ужгороді два приватні медичні центри спеціалізуються на репродуктивній медицині. Якщо для них стоїть питання фінансування пакету та переліку послуг, то державні заклади ще й мають питання із відповідністю усім умовам для отримання пакету, як от, до прикладу, пологовий будинок Ужгорода. Наш заклад бачить потребу в організації медичної допомоги в даному напрямку, але є багато «но». Згідно пакету по лікуванню безпліддя, ми маємо виконати певні умови. Ці умови стосуються наявності певних приміщень, наявності певного медичного обладнання для забезпечення цих послуг та наявність певного кадрового потенціалу. Тому при завершенні реорганізації нашого закладу, після входження нашого закладу в кластерний заклад, будемо працювати над тим, щоб в майбутньому можливо було створити структурний підрозділ, який буде забезпечувати медичну послугу в плані репродуктивного здоров'я. Для повноти інформації, аби скористатися послугами у рамках пакету, до слова, конфіденційно, треба мати електронне направлення від медичного закладу, де створено спеціальний мультидисциплінарний консиліум, який скеровує повнолітніх на лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій за програмою медичних гарантій. Це ще не все. Встановлений діагноз жіноче чи чоловіче безпліддя, вік пацієнта на момент початку циклу не більше 40 років. Ну і звертатися у заклад, який уклав угоду з НСЗУ. Побачити ці медичні заклади незабаром можна буде у дашборді «Укладені договори про медичне обслуговування населення за програмою медичних гарантій».